Традиційно у цій порі на першому говоримо про спорт. У студії Юлія Пазенко. Мої вітання. Чвертьфінал Кубка України з футболу пройде без представників першої ліги. В останньому протистоянні 1/8 Луганська «Зоря» після виїзної перемоги над Олександрією 1-0 сьогодні в Запоріжжі тримала інтригу аж до фінального свистка. Спершу господарі пропустили м'яч від Сейхбефія. Потім не реалізували пенальті. Любенович поцілив у кіпера. Та гол у роздягальний від Імерекова таки вивів підопічних Вернедуба до наступної стадії 1-1. Найскладнішим шлях до чвертьфіналу був у Чорноморця. Після поразки 1-2 у Дніпродзержинську одесити напередодні вдома з дзеркальним рахунком обіграли першолігову «Сталь» в основний час. Справа дійшла до серії післяматчевих пенальті, де майстернішим виявився голкіпер моряків Мартищук, який парирував два удари. Отож тепер Чорноморець, Зоря, Дніпро, Динамо, Шахтар, Металіст, Олімпік та Ворскла чекають на завтрашнє жеребкування. Цікаво і у футбольних турнірах інших європейських країн. Так, ювілей легендарного воротаря Ювентуса Жан-Луїджі Буфона зіпсувала скромна Дженуа. Манчестер Сіті сенсаційно вилетів з Кубка англійської ліги, а Франк Рібері отримав по обличчю шаликом. Подробиці в огляді Вадима Шевякіна. Перша у сезоні поразка Ювентуса на внутрішній арені стає ще більш прикрою. По-перше, вона припала на 500-й матч зіркового голкіпера Джан-Луїджі Буфона у складі Б'янконері. По-друге, єдиний гол у матчі Дженуа забила вже у доданий час, а по-третє, Рома у паралельному поєдинку виграла та наздогнала стару сеньору у турнірці. Тепер римські вовки та туринці мають однакову кількість очок і ділять пальму першості у серії А. Якщо ювентіні ще нічого не втратили, то англійський грант Манчестер Сіті з одного турніру вже вибув. На матч 1/8 Кубка Ліги проти Ньюкасла чинні володарі трофею вийшли майже основним складом, але несподівано поступилися. Груба помилка екс-донечанина Фернандініо подарувала момент Роландо Аронсу, яким юний гравець «Сорок» скористався сповна. У другому таймі Муса Сісоко рахунок подвоїв. 0-2. Сіті всуху оконфузився перед рідною публікою. У Кубка англійської ліги буде новий володар. Суперник Манчестер Сіті за групою Ліги Чемпіонів Баварія стадію 1/16 Кубка Німеччини подолала без проблем. Проте труднощі виникли у лідера мюнхенців Франка Рібері. Він вперше у сезоні вийшов на поле у старті та одразу вскочив у халепу. В кінці зустрічі на поле вибіг вболівальник Гамбурга та вдарив Франка по обличчю клубним шаликом. Рібері залишився спокійним, а от Горе Фанові тепер світить кілька тисяч євро штрафу та, можливо, заборона відвідувати футбольні матчі. Легендарний форвард Рауль Гонсалес, який здобув всесвітню славу, вигравши з мадридським Реалом 3 Кубки Чемпіонів, гратиме за Нью-Йорк Космос, повідомляє офіційний сайт заокеанського клубу. Також 37-річний іспанець буде технічним радником молодіжної академії свого нового клубу, таким чином готуючись до продовження кар'єри вже на адміністративній посаді. До Нью-Йорка Рауль переїхав із катарського Аль-Садда, у якому грав протягом двох останніх сезонів. Офіційний проморолик Чемпіонату світу з футболу 2018 мало не став причиною міжнародного скандалу. Річ у тім, що півострів Крим у відеокліпі зображений частиною Росії. У вітчизняній федерації висловили з цього приводу обурення і готували ноту протесту. Але ФІФА сьогодні вибачилася перед Україною, відзначивши, що просто не догледіла помилку у ролику, який був виготовлений країною-організатором. Відео вже видалено з офіційного каналу організації у YouTube. Планували завтра вранці направити, але отримали такого листа, так що тільки можемо бути вдячні ФІФА за швидку реакцію. Федерація футболу задоволена, що так миттєво буквально відреагувало ФІФА з цього приводу. Таким чином ФІФА свою позицію виказала і конфлікт, я вважаю, вичерпаним. Через напружені україно-російські відносини змінився і календар ігор чоловічих гандбольних збірних обох країн у кваліфікації на Євро-2016. Наша команда напередодні мала розпочати ігри у групі номер 5 виїзним поєдинком з росіянами. Втім, Європейська федерація з міркувань безпеки перенесла зустріч на квітень. Відтак дебютують у відборі українці у неділю домашнім поєдинком з потужною Угорщиною, який програли усі 4 очні протистояння. З тренування нашої збірної повернулася Галина Мельник. Через постійні чвари всередині федерації, яку зараз очолюють відразу два президенти, головний тренер у збірній України з'явився в останній момент. Два тижні тому ним став Віталій Андронов, відомий своєю роботою в Южненському портовику та в українській молодіжці. Звісно, я не міг відмовитися, як чоловік, який вважає Україну і який хоче бути з цією командою. Наскільки успів я чи не успів познайомитися з хлопцями, знаю я їх, в принципі, давно.
Но всех, как и гандболистов, и они меня знают, у нас гандбольный мир маленький, но, конечно же, всего мы не успеваем. Задача перед Андроновим стоїть не з простих. З 20 викликаних на збір гандболістів лише трохи більше половини мають регулярну ігрову практику. Решта чекають на поновлення чемпіонату України. Сьогоднішній спарринговий матч зі студентським ЦСКА – єдина можливість, бодай, якось увійти в голову колію. Існує психологічна проблема. Кістяк команди, гравці запорізького мотора, ще не вигравали жодного матчу у цьогорічній лізі чемпіонів. З однієї сторони, тяжело постійно проігрувати, особливо на Євроарені, коли ми не можемо ще на 4 ігри зіграли, ні разу не виграли. Ну, я думаю, всі ребята забили, помінялася обстановка. Перенесення гри з Росією також не на користь синьо-жовтих. Українцям доведеться зіграти 3 останні матчі на виїзді, що не сприяє підтримці бойового духу. Самі гандболісти воліли б зустрітися з росіянами згідно з попереднім календарем. Ми всі спілкувалися з росіянами і хотіли зіграти от в це час, ближайше і Росія, і ми, в принципі, це нормально, коли команди між собою виходять на площадку і роблять свою роботу, а після за площадками всі друзі. П'ята відбіркова група, до якої потрапила Україна, міцний горішок. Окрім солідних збірних Росії та Угорщини, в нашому квартеті – португальці, які вчора на виїзді мінімально поступилися угорцям 30-31. Тому потрапити до двійки найкращих команд групи, які поїдуть до Польщі на Євро-2016, буде дуже непросто. Востаннє на континентальну першість наші гандболісти потрапляли у 2010-му і зараз рішуче налаштовані повторити досягнення 4-річної давнини. Гімнаст Олег Верняєв визнаний найкращим спортсменом місяця в Україні. Для 21-річного атлета це вже третя подібна відзнака у кар'єрі. І отримати її цього разу йому дозволила перемога на жовтневому чемпіонаті світу у Китаї. Олег став чемпіоном у вправах на брусах, здобувши для України перше за 18 років золото гімнастичних мундіалів. До речі, блискуче виконання коронної вправи допомогло Верняєву напередодні виграти і престижний міжнародний турнір у Швейцарії. Найближчого переслідувача, дворазового олімпійського призера з Німеччини Фабіана Хамбюхена, українець випередив більш ніж на 2 бали. На цьому все. Сподіваюся, нова спортивна доба подарує більше хороших новин. Залишаємося оптимістами. Це завжди збільшує шанси на успіх. До зустрічі завтра.